Нині замість підручників у руках цих дітлахів – саджанці. Як народжуються молоді ліс, відтепер вони будуть знати на щиток. Адже самі вирішили взяти безпосередню участь у цьому процесі. Участвую у цих акціях вперше, у руках держу явір. Люблю садити, подобається природа, околишнє середовище. Мені подобається, що ліс, у нас дуже багато дерев, можна посидіти, можна дізнатися щось цікаве. За словами педагогів, такі заняття на природі для дітей дуже важливі. Вони дають можливість вже з юних років привчати школярів до дбайливого ставлення до навколишнього середовища. А учням ми показуємо, що якщо часточка їх душі покладеться в землю, а це деревце, воно виросте і буде зберігати повітря, очищати повітря і буде утримувати воду, тому що кожне дерево утримує до 500 літрів води. А ще, крім того, що завжди хочеться піти відпочити в ліс, на гриби, на ягоди, треба якусь віддачу природі давати. Посадка дерева насправді процес не такий простий, як може здаватись на перший погляд, кажуть лісівники. Аби саджанець прийнявся, потрібно робити все правильно. За цим і слідкують працівники лісгоспу. Показую діткам, як правильно сажати, щоб корінь був посаджений у сиру землю, присипаний сугубо землею, тоді він має право на життя. От таким способом закладаємо деревце, присипаємо землею сирою, а потім вже засипаємо тією продукцією, яка, як відповідно, в лісі є, це як добриво, засипається з верхньої частини, щоб тримало влагу і щоб це деревце 100% прийнялося. Потім засипаю таким матеріалом сухим. Цього разу для заліснення обрали ділянку в урочищі Великий на території Грушівського лісництва. Тут на ділянці площею трохи більше гектара оселяться майже 9 тисяч саджанців. Тут росла похідна смерека на бучині. На цьому місці ми будемо створювати зараз насадження, корінне насадження, яке відповідає цьому типу лісорослинних умов за участю бука лісового, явора, ясеня і плюс опустюючі породи. Зараз найкращий період для посадки. Та головне – встигнути, поки бруньки на гілках ще не розпустились, кажуть лісівники. Якщо дерево посадити у період активної вегетації, воно може засохнути. Однак цим саджанцям це не загрожує. Земля ще волога, вологості вистачає, посадковий матеріал стандартний, хороший, прикопаний нормально, збережений у відповідному місці з відповідними вимогами. Я думаю, що проживленість буде нормальна. Ця ділянка – одна з перших, яку у Бурсурянському лісомисливському господарстві вирішили залісити цієї весни. Попереду у лісівників роботи ще вдосталь. Саджанців буде у всього по лісгоспу десь порядка 1 100 000 штук буде засаджено цього року на весною. Лісокультурна кампанія лише розпочалася у нас у верхніх. Ми приступили у верхніх лісництвах до викупу посадкового матеріалу на лісових розсадниках, а у низах, ну тут десь у загальному обсязі 10% від загальних обсягів, але вона буде завершена десь числа до 5-10 травня. Ну то залежно, як зійде за скорість сніг. Ну а у юних лісолюбів, окрім позитивних вражень від насиченого дня, залишаться ще й нагороди. За активну участь у відновленні лісів кожен школяр отримав медаль. Майбутнє лісу в моїх руках!